У США шукають альтернативи больовим методам впливу на зловмисників. Усе через статистику смертності від застосування поліцейськими електрошокера. Що вигадали? Дивіться у наступному сюжеті. Торік у США під час спроби затримання від удару електрошокером загинули 49 людей. Аби змінити цю прикру статистику, у Штатах замислилися над обладнанням, яке могло б стати альтернативою небезпечним розрядам струму та водночас бути ефективним у випадках, коли підозрюваного треба швидко знерухомити. Так з'явився Болареп, або, як його ще називають, ласо Спайдермена. Принцип дії пристрою справді нагадує цього супергероя. Хіба що стріляє він не павутинням, а мотузкою із гачком, яка зв'язує підозрюваного і не дає йому втекти. Це портативний пристрій, який трохи більше, ніж стільниковий телефон. У нього є внутрішня механічна система та запобіжник. Коли він увімкнений, вібрує та горить зеленим лазером. Щоб задіяти прилад, треба натиснути на кнопку. Тоді мотузка вилетить зі швидкістю 200 метрів за секунду, що цілком позбавляє злочинця шансів утекти. Працює Болареп на відносно великих відстанях. Знерухомити людину можна навіть за 7 метрів від неї. Мотузка дотягнеться. Також пристрій портативний, завдяки чому легко кріпиться до поліцейського ременя для зброї. Головна його перевага в тому, що він не завдає людині болю. Це не електрошокер та не перцевий балончик. Він просто обмежує рухи та полегшує поліцейському їхню роботу. Саме такого ефекту ми і прагнули досягти. У Лос-Анджелесі, де місцевий відділ поліції вже випробовує Болареп, шериф Карлос Ілас вирішив відчути дію пристрою на собі та став, так би мовити, на лінію вогню. Мені було важко зрозуміти, що відчуватиме людина, до якої застосовують Болареп. І от що я вам скажу, я жодного дискомфорту не відчув, боляче не було взагалі. Зараз Болареп тестують понад 100 поліцейських відділків по усій країні. Чи стане прилад реальною альтернативою болісним методом затримання зловмисників, стане відомо вже невдовзі. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер.